Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Представниця Міністерства закордонних справ країни-агресора Російської Федерації Марія Захарова прокоментувала слова міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, який зізнався, що хотів вдарити главу МЗС РФ Сергія Лаврова по обличчю. Захарова, яка відома своїми брехливими висловлюваннями, заявила, що нібито неадекватність представників української влади – це широко відомий факт. Представниця країни-агресора продовжила марити про те, що неосвічених агресивних людей набрали під виглядом міністрів розвалювати Україну за американські гроші. Цитуємо. «Може, йому в бої без правил треба було, а не в Міністерство закордонних справ», – сказала Захарова. Нагадаю, що міністр закордонних справ Дмитро Кулеба зізнався, що хотів вдарити в обличчя Сергія Лаврова під час переговорів в Анталії навесні 22-го року. Найважчі переговори – це коли співрозмовнику хочеться встати та заїхати по обличчю, але ти не можеш собі це дозволити. І таких у мене було 2-3 рази. Один із них із Лавровим в Анталії навесні 22-го року, сказав міністр закордонних справ України. У березні 23-го року український міністр розповів, що під час зустрічі із міністром закордонних справ країни-агресора Російської Федерації Сергієм Лавровим дотримався правил гігієни. Він уточнив, що ніколи не тисне руку Лаврову й уникає спільних фотографії. Ну, знаєте, ця реакція Захарової на висловлення нашого Дмитра Кулеби, я би от просто вам пропонував нагадати собі і в коментарях, може тут під відео прописати, усі висловлювання і всі бздури, і всю ахінею, яка несла Захарова. Там назбирається такий список і цієї, до речі, її називають, ну, так називають в народі, це не я придумав, так, Маша Полстакан. Так от, вона вже стільки встигла наговорити і придумати за свою кар'єру в Міністерстві закордонних справ, що вона справді виглядає посміховиськом. Посміховиськом не лише для цивілізованого світу, але й, напевно, для болотяного суспільства. Але що найцікавіше, вона апелює до того, що, мовляв, набирають різних неадекватів. Аби вона розуміла, весь світ тоді виходить неадекватний. Тобто весь світ там, де є нормальні туалети, де є світло, де є газ, де є блага цивілізації елементарні. Оцей от весь світ підтримує нас, а ми підтримуємо і співпрацюємо з цим світом, де все нормально працює. Натомість ваш президент, вашого болота розповідає, що росіяни вертаються назад в Росію, мовляв, бо в Європі спільні туалети. Ну, це от основна, я думаю, проблема і загалом лейтмотив всю проблеми Росії на цій планеті. Що ж, я вам обіцяв розповісти про Авдіївку і що відбувається Авдіївці. Міністерство оборони Британії оцінили російські спроби оточити Авдіївку та прогнозує, що успіхи окупантів у цьому районі є малоймовірними найближчим часом. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міністерства оборони Британії щодо російсько-української війни, повідомляють джерела. У Міноборони Британії відзначили, що протягом останнього тижня ні російські, ні українські війська не зайняли жодних значних позицій на фронті. Незважаючи на прогрес, досягнутий наприкінці грудня 23-го року в захопленні Мар'їнки, Росія не змогла скористатися цим і просунутися ані на захід до Курахово, ані на південь до Новомихайлівки. Оточення Авдіївки, ймовірно, залишається ключовим напрямком російських зусиль. Однак на сьогодні Росія досягла дуже обмежених територіальних успіхів на зазначну ціну як у матеріальному, так і в людському плані. Північне селище Степове залишається під контролем України, що забезпечує доступ до маршруту постачання до Авдіївки. Зусилля Росії з ізоляції міста є малоймовірними, принаймні протягом наступного тижня, вважають британські оглядачі. Водночас українські морські піхотинці продовжують утримувати плацдарм у Кринках на східному березі Дніпра, незважаючи на спроби Росії витіснити їх. Наймовірніше, вони продовжуватимуть боротися за цю територію протягом наступного тижня. Більше того, розповім про Кринки, що росіяни під Кринками на лівобережжі Херсонщини готуються до оборони. Це кажуть аналітики Інституту вивчення війни. Російські окупанти нині готуються обороняти територію за Кринками на лівому березі Дніпра. Про це свідчать останні супутникові фото, повідомляють аналітики ІСВ. Цитуємо.
Українські війська отримують позиції на східному березі Херсонської області на тлі продовження позиційних боїв 16 січня. Проте підтверджених змін фронту на цій ділянці не було. Російські та українські джерела заявили, що позиції бойові дії тривали на східному березі, в тому числі поблизу Кринок і Піщанки, мовиться в повідомленні. Недавно зібрані супутникові знімки вказують, що російські сили неодноразово намагалися контратакувати поблизу Кринок невеликими загонами вздовж траси М-14, яка веде, до речі, до Мелітополя. Російські війська готуються захищати територію за Кринками, включно з трасою М-14, уздовж якої російські війська збудували 500-метрову траншею та інші оборонні позиції, зазначають аналітики Інституту вивчення війни. Вони також зазначають, що на східному березі діють підрозділи російського 8-го артилерійського полку, власне, це армійський корпус Чорноморського флоту.